Як працює Хмельницька громадська пральня під час відключень електроенергії? Міну знайшли в дитячій кімнаті. Історія сапера з Хмельницького. Мріє потрапити на Паралімпійські ігри. Які ще плани і бажання у спортсмена з ДЦП із Криміної? Визволяючи Україну, на Донеччині загинув Євген Галичинський, чоловік – житель села Катеринівка, що на Кам'янеччині. Євген був 1976 року народження. Цю інформацію підтвердив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Також стало відомо про загибель ще одного жителя з Хмельниччини – Валентина Лук'янчука. Воїн загинув 3 лютого на Донеччині. Чоловік родом з Білівського старостинського округу. Валентину було 25 років. Цю інформацію підтвердили в Ізяславській міській раді. Про дату та час прощання з воїном повідомлять додатково. Станом на 6 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 132 тисячі 160 російських військових. Противник втратив 3231 танк та 6415 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2231 артилерійську систему, 461 реактивну систему залпового вогню та 227 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 294 літаки, 1958 безпілотних літальних апаратів та 284 гелікоптери, 5104 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки – 203. За 348 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. Житель Краматорська Микола Яким вп'яте відвідує громадську пральню у Хмельницькому, яка розташована у приміщенні лазні номер 1. Про цю пральню мені сказала одна жінка, я прийшов, мене тут прийняли, і купатися можна, і речі, все. І все дуже добре, все дуже зручно, все безкоштовно. Я 2 місяці в лікарні лежу, мені дуже тяжко, але вони допомагають. Велика їм подяка, що вони приймають всіх переселенців. Анастасія Бердюгіна впродовж 4 місяців раз на тиждень користується послугами громадської пральні. Через інтернет дізналися, через знайомих теж порадили сюди ходити. Ну, спочатку сумнівалися, а потім вирішили, що будемо ходити сюди. Після того, як до Києва добралися, ми переїхали сюди. Нас там дуже багато, машинка старенька і не справляється. Тому приходиться якось придумувати, що робити. Працівник пральні Сергій Панасов обирає цикл послуг, контролює процес прання та сушки речей. За його словами, більшість відвідувачів самостійно завантажують-вивантажують білизну. Частина доручає цю роботу йому. Вони спішать хто на роботу, хто по своїм справам, на обіди, от по-різному каже. Лишуть речі, тоді моя задача завантажити, сір, процес сірки прийшов, потім сушку висушити, і от як так кульки от оставляють, це вже посушені речі. Координує роботу пральня завідувачка Хмельницької лазні номер 1 Алла Швець. Вона здійснює попередній запис. Каже, зараз він на тиждень наперед. За словами Алли Швець, для переселенців послуги пральні безкоштовні. Для хмельничан – 75 гривень за прання. Стільки ж за сушку. Працюємо зараз з 1-го числа вже з 8-ї години до 8-ї вечора. В тиждень ми десь 150 чоловік приймаємо. Як записатись попередньо по номеру телефону? 096 98 87 714. В день, напевно, що 50 пральень у нас є. Цикл прання йде від півгодини до години, в залежності, які тканини. Працює громадська пральня з вересня минулого року, каже директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. За 5 місяців її послугами скористалось більше 3 тисяч відвідувачів. Ми працюємо 4 робочих дні на тиждень, це четвер, п'ятниця, субота, неділя. В планах ми хочемо відкрити ще один робочий день, оскільки бажаючих з кожним разом більше є. Зараз встановлено 3 пральних машини і 3 сушильних машини. В планах доставити пральні машини для стабільної, кращої роботи. Ми хочемо ще 2 пральних машини і 2 сушильних. За словами Віталія Присяжнюка, під час відключення електроенергії громадська пральня продовжує працювати. Запускають дизельний генератор. Ми його встановили ще у 2018 році, оскільки в нас котель на твердому паливі. Це близько 70 літрів за місяць дизельного палива. І це близько там 3,5 тисяч гривень на місяць. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Сапер групи піротехнічних робіт Валентин Собчук з початку повномасштабного вторгнення був в двох ротаціях на звільнених територіях. 12 квітня відбув на Чернігівщину. Розтяжки з гранат знімали у будинках, розповідає чоловік. Перший день це перед Паскою було. Почали зачищати будинки абсолютно всі. Городи, посадки, знаходили там протипіхотні міни, ПМН-2, ВОГ-25, Ф-1. Вони навіть стояли на розтяжках в будинках, ми знімали. На вході заходиш в будинок і може стояти розтяжка. Гранати, як обично, ставляться на розтяжки, вони без перехових сповільнювачів, тому вони спрацьовують моментально. Були випадки, коли від боєприпасів гинули місцеві, говорить Валентин Собчук. Місцеве населення, їх попереджували, що не потрібно лізти туди, їхати туди. Дехто не слухався, підривались на протитанкових мінах, на протипіхотних. Так само знаходили гранати і по дурості просто витягував чеку і пускав планку, і граната зразу вибухала. І можу розказати вам одну історію, теж була в Ізюмі. За ОЗМ-72 місцеві чомусь пішли в поле і наткнулися на ОЗМ-72, стягнули розтяжку і загинули моментально. І двоє чоловік загинуло. Тепер каже, міновідьма знищує все живе у радіусі 50 метрів. З такими стикався під час другої ротації в Харківській області. З такими мінами ОЗМ-72, народі на нього кажуть відьма, ми стикалися в Ізюмі. Їх ставили в основному за селами в полі, міни загородження робили. Тобто, коли наші будуть підходити, щоб підривалися. Му вкручують і на розтяжку. Все, зачіпляєш розтяжку, вона підпригує до метра і вибухає. Вона кругової дії йде, шариків там 450. Можуть бути шарики, а можуть бути нарубана арматура. Шансів мало вижити після неї. Найбільше при розмінуванні стикалися з нерозірваними касетними боєприпасами, говорить Валентин Собчук. Це від урагана касетний елемент, тобто їх дуже багато, засипали практично все ними. Вони кругом валялися ці, які не спрацьовували. Датчик цілі. Він падає, вдаряється і вибухає. Якщо не вибухає, в них є порохові сповільнюючі, самоліквідатори, до 2 хвилин. Якщо не спрацьовує, через 2 хвилини, тобто якщо він зведений, то їх потрібно бити на місці, знищувати на місці. Перевозити їх не можна. Знайшли в Ізюмі на 5-му поверсі будинку протитанкову міну. Була вона в дитячій кімнаті. Вона була зведена. Була прикрита пакетку. Чернігівська область, авіабомба 500, фугасна. Бої частини від Бука С-300 попадалися. За словами Валентина Собчука, під час двох ротацій у складі піротехнічного розрахунку знешкодив 15 тисяч боєприпасів. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Житель Креміної Андрій Сердюк – майстер спорту з легкої атлетики серед осіб з інвалідністю. З травня він живе і тренується у Хмельницькому. Каже, зараз займається для себе, бо відчуває прогрес у ступі. Серед його здобутків – срібло та бронза чемпіонату України, який проходив у 2015 році у Кропивницькому. У 2015 році я ходив на пальчиках. І в 2015 році на чемпіонаті України в Кропивницькому мені поставили здоровий клас, сказали, що вже все, що я здоровий. І я ще ходив на пальчиках, ну, на праву ногу. І з 2015 по 2022 рік, це завдяки тренувалкам і роботі, і, спасибо Богу, виходить вирівняв ногу. Мене заявили на зимній чемпіонат України, який буде в февралі, заявили, щоб я представляв Хмельницьк. Я відказав, тому що я ще не готовий. Зараз у Хмельницькому Андрій Сердюк тренується 6 разів на тиждень. 2 рази в день у мене тренування. Утром крос виходить, я бігаю і прес качаю, а вечором у мене виходить силова і крос. З інститутський до Оазіса і з Оазіса назад до інститутський бігаю. Дуже відразилося на моєму здоров'ї, дуже хорошо. Тобто я краще ходжу і бігаю краще, у мене і змінення в стопі йдуть. Є тренер, який согласився мене тренувати, він отак от, Григорій Васильович. Андрій Сердюк народився з ДЦП. Сирота я виходив. Я виспитався в дитячому домі. У мене родителі відказалися від мене. У 2007 році моя тренерша, заслужений тренер України Рима Федоровна, стариця моя тренерша, яка підготувала призеру чемпіону паралімпійських ігор, допомогли знайти родителів.
маму і бабушку, і брата. Була ситуація, я хотів поїхати до них, бабушка сказала, не треба їхати. Найбільше Андрій мріє про перемогу України. Криміна, Сєвєродонець, Крим – це Україна. У спортивній мрії хочу, ціль ставлю, щоб з п'ятки на носок бігати, отак, і представляти Хмельницьк на Україні і за пределами України. За словами Андрія Сердюка, людям з інвалідністю зараз складно знайти роботу. Я заправщиком працював, але я хочу, я вивчився на тренера в Національному університеті імені Тараса Шевченка в Луганській. Хотілося б на самом деле працювати тренером. Хочеться займатися тою роботою, яка мені подобається. Хочу займатися працювати ілі фізруком в школі, ілі тренером по легкій атлетиці, тренувати дітей. Ну, саме перше, хочу свою мечту осуществити, попасти на Паралімпійські ігри. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Поєдинок завершився на користь 12-річного спортсмена з Красилова Єгора Садовського. Хлопець отримав перевагу і в другому бої, завдяки чому став чемпіоном області з фріфайту. Суперник був такий нелегенький. Трудом з тренувок, всякі прийоми, які ми вивчали, із них я здобув перемогу. Готується до зустрічі з суперником 14-річний хмельничанин Максим Баськов. Настроєний тільки на перемогу, перше місце, іншого розходу не буде, тому що далі буде змагання у Львові, Кубок України і всеукраїнський турнір. І тренер каже, що ти маєш перемагати і їхати в Львів. Чемпіонат області з бойового мистецтва фріфайт у Хмельницькому відбувся в двох розділах – сабмішн і лімітед файт, розповів головний суддя змагань Олег Савчук. Сабмішн – це розділ чисто там, де дітки борються, дозволені больові прийоми, задушливі. І два розділи ударної техніки – це фріфайт, лімітед файт. Саме сьогодні він буде у нас проводитися, це до 18 років юнаки приймають участь. І вже ріал файт, тобто де менш обмежена заборона, це 19 років і старше. Але сьогодні цього розділу у нас на Хмельницькій області по чемпіонату не буде. За словами Олега Савчука, в кожному з розділів фріфайту діє своя система визначення переможців. По розділу сабмішн, це розділ боротьба, визначаються за балами, тобто сумарно перемагає той спортсмен, який здобув більшу кількість балів. Але також може і учасник перемогти достроково, тобто він перемагає больовим або задушливим прийомом. Щодо ударної техніки, то рефері саме тут слідкує за правилами поведінки і за технікою, а оцінки пишуть бокові судді. За першість на чемпіонаті області з фріфайту у Хмельницькому змагалися понад 100 спортсменів з Антонін, Кам'янця-Подільського, Красилова, Хмельницького та Шепетівки. Цього року це перші змагання з цього бойового мистецтва. Розвивають його в області з кінця 2021 року. Це вид спорту суто український, він народився і виріс в Україні. Його є основником українець Андрій Старовой. За рік ми досить так непогано стартанули. І в нас клас збірної виїжджає на Україну біля 40-50 спортсменів. Це досить високий рівень для України. І так як в нас в Хмельницькому був чемпіонат України, був проведений, і в цьому році нам знову дали проведення чемпіонату України у розділі сабмішн. Перше командне місце на чемпіонаті області з фріфайту здобули хмельничани. Попереду на переможців чекає участь у Кубку та чемпіонаті України. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.